Кожен плекає своє щастя сам. Я в свої 46 років розумію, що нейтральним бути точно не можна. Він ніколи не був нейтральним. Незважаючи на супротив, завжди залишався вірним собі і своїм принципам. Таким його пам'ятають друзі, які були його шанувальниками, і шанувальники, які були його друзями. Прощалися зі співаком на головних майданчиках 23 міст України. А в рідному Львові, щоб віддати шану Кузьмі, йшов нескінчений потік людей. Разом із рядками з його пісень українці сміялися та розважалися. Моя улюблена пісня була пісня про москалів. Це дуже така цікава пісня, патріотична. Разом з його піснями сумували і думали про найважливіше. Аж сльози на очі, що була про маму. Ну настільки 43-я осінь він згадує, тут вже 46-та і вже його немає. Надзвичайно прикро. Його пісні називають пророчими. Моя країна, суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так. Особливо віддані співаку впевнені, він напророчив свою смерть. Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина. Кажуть, варто цінувати і любити артиста за життя. Колеги Скрябіна розповідають, Кузьму не любити і не цінувати було неможливо. Тексти переспівували і знаходили нове народження в устах сучасних артистів. Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. І знаходять зараз. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. На всю Україну Святослав Вакарчук. Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. На всій Чернівці шанувальниця Скрябіна Мар'яна Мицак. А тільки мовчати, тихенько мовчати. Цю пісню, яку я співала, його пісні дійсно підтримують і не дають падати духом. Другом був Андрій Кузьменко і бійцям на передовій. І заспіває, і нагодує, і підтримує, як ніхто, кажуть про нього захисники України. Додають, Кузьма не загинув. Він пішов давати концерти Небесній Сотні і Небесному батальйону. На схід Андрій вже не приїде. Проте хлопців рятуватиме його іменний позашляховик Кузьма. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.